Донецк, Тобулгаз, надежен во всем. Энергозапас мы людям несем. Донецькоблгаз має власний гімн. І саме він відкрив конкурс газоелектрозварювальників. Після офіційної частини усі направилися на учбовий полігон, де, власне, і розгорнулось змагання. Сегодня здесь представлены самые лучшие специалисты, которые выполняют работы по строительству и ремонту систем газоснабжения по Донецкой области. Данное мероприятие также спланировано с целью не только повышения профессиональных навыков, а и обмен опытом ребят. И, соответственно, подготовка к работе в условиях осенне-зимнего периода 2017-2018 года. Учасниками конкурсу стали 9 найкращих електрогазозварювальників, котрі представили усі структурні підрозділи Донецькоблгазу. Чоловіки, на плечах яких безпечна і безперебійна експлуатація газоводів, скромно розповідають про свою роботу. Працюю більше 20 років в Горгазі. В основному монтажі, людям проводимо газ, забезпечуємо їх теплом, виїжджаємо на аварії в будь-яке час дня і ночі. Головний інженер підприємства зазначив, ця професія – одна з найскладніших. Електрозварювальники повинні бути особливо майстерними, адже часто працювати доводиться в екстремальних умовах. Это проведение боевых действий, это и наличие на месте работы взрывоопасных предметов и так далее. Это и работа в экстремальных условиях. Имеется в виду неблагоприятные погодные условия, работа в приямке, работа под газом. Сегодня при выполнении конкурсных заданий сварщики покажут свои профессиональные умения при сварке труб, образцов труб и при ліквідації утечки газа на действующем газопроводе. Усі конкурсанти одягнені в нові функціональні костюми із тканини, обробленої вогнезахисною речовиною. Учасники змагання випробовували себе в теоретичній і практичній частинах. Поки одні здавали міні-екзамен в спеціально відведеному класі, інші готувались до проведення ремонтних робіт. І ось імітація аварійної ситуації. На газогоні виникла пробоїна. Треба якнайшвидше ліквідувати виток газу. Електрозварювальники беруться до роботи. Представник Головного управління Держпраці в Донецькій області зазначає, такі конкурси допомагають краще справитись з аварійними ситуаціями в реальності. Аналізуючи роботу Донецькоблгаза і, в частності, Покровського управління, я хочу сказати, що управління веде себе достойно в плані ліквідації, як аварійної служби, так і служби спомагательні. Змагання тривало майже 5 годин. За його результатами перше місце виборов електрогазозварювальник з Дружківки, друге – з Докучаєвська, а третє – з Костянтинівки. Переможців відзначили грамотами та грошовими преміями.